У лавах славетної 67-ї окремої механізованої бригади «Правий сектор» посилення. На вірність українському народу присягу склали мобілізовані воїни. Військові всі як один вмотивовані на захист України та готові до знищення ворога, що прийшов зі зброєю в Україну. З присягою вояків привітали командири батальйонів та побажали скорішої перемоги. Побратими, вітаю вас з прийняттям присяги. Нас чекає важкий, але переможний шлях. Я вдячний всім, хто долучився до нас. Для мене є честь і гордість рухати з вами до перемоги. До того ж, «Правий сектор», який з 2014-го самовіддано бореться з рашистами як добровольче формування, після героїчної оборони Київщини, Чернігівщини та східних рубежів України набув статусу окремої військової частини у складі Збройних сил України. Тепер командири називають 67-му бригаду однією з наймотивованіших та найдосвідченіших підрозділів Збройних сил України. За ці роки війни, за ці вже місяці, що ми воюємо, наш ворог боїться просто саме слово «дух». І це завойовано. Цей страх у них, він завойований нами, усіми хлопцями.